стане набагато гірше, тому що мова йде про дуже серйозну травму голови. У київському гідропарку побили колишнього політв'язня Кремля Володимира Балуха. Він в реанімації з травмою голови, переломами ключиці і руки. Проєктні розрахунки дають гарантії те, що вони прослужать ще як мінімум 35 років. До кінця місяця відкриють рух шляхопроводами на перетині Богатирської з проспектами Оболонським і Бандери. Мер проінспектував будівництво. За 100 днів роботи камер автоматичної відео та фотофіксації було винесено понад 800 тисяч постанов. Любителі перевищити швидкість поповнили бюджет країни за цей час на майже 102 мільйони гривень. Аварійність знизилась втричі. Окрилені успіхом в МВС анонсували фантомні патрулі. У київському зоопарку поповнення. Кількість антилоп Нільгау збільшилась удвічі. У звіринці показали унікальне поповнення. Нову ситрібу відвідувачам сподобались. Вони дуже красиві. Мені подобається шерсть. Доброго здоров'я, пані і панове. Новий день, нові знання, нові виклики. Підхоплюємо естафету від наших колег. Це програма «Київ Ньюзрум» з головної студії новин на Подолі. У студії наживо для вас працюють пані Олена Вознесенська. І пан Василь Климчук. Так, 21 на годиннику, тож саме час підбивати підсумки цієї доби. І протягом ефіру до нас приєднається ведучий спортивних новин Роман Сагая. Щодо погоди – Наталя Птуха. І Київ.Медіа – це наш інформаційний ресурс. Будь ласка, долучайтеся. Тож розпочинаємо сьогоднішній ефір з інформації щодо побиття Володимира Балуха. Колишнього політв'язня Кремля дуже побили. Першим про це на своєму фейсбуці повідомив Олег Сінцов. Це сталося сьогодні вночі у гідропарку, де колишні російські бранці відзначали річницю свого звільнення. У поліції Києва повідомляють, що створили слідчу групу із найбільш досвідчених та висококваліфікованих працівників, аби встановити усі обставини правопорушення. Кримінальне провадження відкрили за фактом розбійного нападу. Кривдникам чоловіка загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Нині Володимир Балух перебуває у реанімації лікарні швидкої допомоги з численними травмами. Йому зробили навіть операцію. Ми до того, як приїхали в лікарню, навіть не знали, в якому він стані. Тому що перша була інформація, що тільки зламана ключиця і зламана рука. Це правда? Так, це теж правда. І в нього є проблеми з ключицею, є проблеми з рукою. Але коли ми з Марією приїхали в лікарню і спілкувалися з лікарями, з'ясувалося, що стан його набагато гірше, тому що мова йде про дуже серйозну травму голови. Ремонт завершується. Рух шляхопроводами на перетині вулиці Богатирської з проспектами Оболонської і Бандери відкриють наприкінці місяця. Зараз на розв'язці тривають фінальні роботи. Бетонну основу очищають, щоб влаштувати гідроізоляцію. Також стелять асфальтове покриття. Паралельно встановлюють ліхтарі, перильне і бар'єрне огородження. Після відкриття проїзду будуть оновлювати конструкції знизу споруди. Але рух не перекриватимуть. Роботи будуть продовжуватися під шляхопроводами по ремонту балок прогонової будови, по ремонту опор, ригелів та інших конструкцій залізобетонних. Плануємо завершити весь комплекс робіт до кінця листопада поточного року. Усі етапи ремонту відстежують фахівці із технагляду. Якість, температуру, товщину, ущільнення асфальту і основи дороги перевіряють спеціальним обладнанням. Після такого оновлення мости прослужать ще понад 30 років. Ці мостові переходи були зроблені в 1987 році. Тобто 33 роки тому. Жодного разу ремонту не було, вони знаходились в аварійному стані. Зараз зроблено всі роботи для того, щоб відновити. Проєктні розрахунки дають гарантії те, що вони прослужать ще як мінімум 35 років, належному користуватись ними, обслуговувати вчасно. Гарантія на асфальтове покриття – 5 років, а на залізобетонні конструкції – 10. Ремонт на цій розв'язці розпочався влітку минулого року. Цьогоріч у травні завершили оновлювати два шляхопроводи у напрямку Північного мосту. Під час інспекції мер зазначив, за останні роки у столиці відремонтували рекордну кількість доріг і мостів. За минулі роки в місті Києві
відремонтовано 368 вулиць, біля тисячі кілометрів доріг. Капітально відремонтовано 16 мостів. Також мер зазначив, до кінця цього року планують запустити першу чергу Подільсько-Воскресенського мосту. Переправа з'єднає Троєщину із правим берегом. 100 днів, як на дорогах столиці, камери почали фіксувати порушення правил дорожнього руху. А водії, які нехтують правилами, поповнюють бюджет міста. От чи багато таких назбиралося за 3 місяці роботи, розкаже Катерина Бенько. За 100 днів роботи камер автоматичної відео та фотофіксації було винесено понад 800 тисяч постанов за наслідками порушень правил дорожнього руху по перевищенню швидкості. Скільки було ДТП в 50 містах встановлення камер у 2019 році за 3 місяці – червень, липень і серпень – там було 37 ДТП. Після того, як було встановлені камери, в цих же 4 містах було встановлено лише 13 ДТП. Це свідчує, що швидкість автотранспорту в найбільш аварійно-небезпечних ділянках знизилася втричі. І таким чином ми отримали результат того, що люди стали менше травмуватися, менше вмирати в місцях встановлення камер. І це і добре. Перший день роботи камер автоматичної фото та відеофіксації було зафіксовано 60 тисяч фактів порушення швидкості. Зараз їх фіксують близько 10 тисяч. В МВС розповіли, це означає, що водії в 6 разів більше знижують швидкість на дорозі. За фактом складання цих постанов 645 тисяч 526 вже є оплачено. Я хочу наголосити, що відсоток сплати, добровільної сплати штрафів за системою автоматичної фіксації є 77%. Тобто можна говорити про те, що є високий рівень відповідальності тих водіїв, які порушують. Також в МВС закуплять фантомні патрулі – спеціальні прилади, які будуть фіксувати перевищення швидкості водіїв під час руху. Їх будуть встановлювати на поліцейських автівках за допомогою 3D-стрічки під кутом 90 градусів. Вони будуть непомітними для водіїв. Катерина Бенько, Левтина Булавська, телеканал «Київ». А от як ставляться до камер фото та відеофіксації столичні водії та чи дотримуються вони швидкісного режиму, ми можемо якраз зараз подивитися в нашій рубриці «Говорить Київ». Звісно, люди стали медленніше їздити. Раніше носились, як угоріло, а зараз соблюдаються всі режими. Якщо ви подивитеся по нарушенням, то вони знизились. Краще стало. Більш безпечніше їздити стало, я відчуваю. Чесно говоря, я більше різниці не замітила, тому що я стараюсь не нарушати. І єдине, що може бути, ці лінії дорожнього движення для общественного транспорта стали менше нарушати водителі, пересікати. Скоріше всього, люди просто не хочуть віддавати свої чесно заробітні гроші государству. Поэтому это, наверное, единственный аргумент, который заставляет водителя придерживаться ограничения скорости. На тих місцях, де камери, то люди притормажують. А так, як було, так, в принципі, так і залишилося. Нічого не змінилось. Рух такий, як був, такий і є. На камерах просто люди скидають швидкість, де камери, де знають. Мені кажется, нічого не змінилось. В принципі, легче по центру немножко. Ну, а так я особо разницы не заметил. На дорогах ничего не поменялось, а в принципе это нужная вещь. Пока, пускай будет, пока все привыкнут, может потом еще лучше будет. Ну і до проблематики місцевих виборів. 9 партій пройшли би до Київради, якби вибори відбулись найближчим часом. Про це свідчать результати дослідження громадської думки столиці, проведеного соціологічною групою «Рейтинг» з 31 серпня по 1 вересня. Беззаперечний лідер – партія «Удар». Її готові підтримати 28,6% виборців, які мають намір голосувати і визначилися із своїми симпатіями.
Майже вдвічі менше опитаних киян, 14%, готові підтримати європейську солідарність. Майже 11% «Слугу народу». Чотири партії – «Перемога Пальчевського», «Опозиційна платформа», «Голос» і «Батьківщина» – мають практично однакову підтримку виборців у межах від 6,9% до 6,4%. Долає 3-відсотковий прохідний бар'єр, згідно цих досліджень, «Сила і честь» Ігоря Смішка і партія «Шарія». Також, згідно з результатами дослідження громадської думки столиці, 60% опитаних задоволені діяльністю мера Києва Віталія Кличка. Важко відповісти 3%, швидше незадоволені 37%. Дослідження громадської думки проведене соціологічною групою «Рейтинг» з 31 серпня по 1 вересня. Опитано телефоном 1200 мешканців Києва віком від 18 років. Похибка не більше 2,8%. Достатньо важливі дослідження, і ми в цьому контексті поговоримо із кандидатом політичних наук, керівником політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку, з паном Ігорем Рейтеровичем. Пане Ігоре, добрий вечір. Да, чуєте, бачите, все, слава Богу. А, пане Ігоре, ми маємо результати дослідження рейтингу. Перед тим ми дивилися на КМІС демократичної ініціативи, дивилися на дослідження Розумкова. Плюс-мінус вони показують однакову динаміку, але сьогодні почали ширитися голоси про те, що це все маніпуляція, це все за гроші. В принципі, місяць трошки більше до виборів. Наскільки для вас ці дослідження можуть чи не можуть виглядати маніпулятивними? Наскільки вони реально відзеркалюють реальний стан речей? Будь ласка. Ну, дивіться, по-перше, мова йде все ж таки про соціологічну групу «Рейтинг», а ця група відноситься до тих соціологічних компаній, п'ятірки великої, да, до яких за великим рахунком немає жодних претензій стосовно того, що вони продають, ну, давайте говорити простою мовою, да, результати досліджень там, певним політичним силам. Тому тут питань цього плану, в цьому плані не може бути. Це перший момент. Другий момент, розумієте, всі ці дослідження, вони підтверджують одну дуже показову тенденцію. Ми маємо станом на сьогодні і мали місяць назад, по суті, три політичні сили, які займали лідіруючі позиції на виборах до Київської міської ради. Да? І в цьому опитуванні було названо чотири політичні сили, які можуть претендувати там на входження в цю четвірку. Да? Я насправді думаю, що тут перевага буде в першу чергу у «Батьківщини». Чому? Тому що є дуже важливою фігура, в тому числі кандидата на посаду мера. Да? А от у «Батьківщини» Олексій Кучеренко, там, досвідчений політик з величезним досвідом. І я думаю, що він певною мірою буде підтягувати, скажімо, да, голоси, які будуть у нього, і буде підтягувати, відповідно, голоси за «Батьківщину». Але трійка лідерів, за великим рахунком, вона мінятися, я думаю, не буде. І тут якраз найкращі шанси, як би це, можливо, не знаю, для когось дивно чи неприємно не звучало, вони у перших двох політичних сил. Удар, зрозуміло, тому що є міський голова, у якого дуже високий рейтинг, який має, в принципі, зараз всі шанси перемогти навіть в першому турі, ну, в залежності від того, яка буде динаміка. Да? І «Європейська солідарність», яка має ядерний електорат і яка, в принципі, ще не починала активної кампанії в місті Києві. Да? Але тут є один нюанс. Скоріш за все, вони будуть експлуатувати більш загально національний порядок денний, ніж порядок денний пане місцевий. Ігоре, от якраз в цьому ключі. Чи можна ці дані плюс-мінус екстраполювати на всю Україну? Тому що Київ, ну, з огляду навіть на номерні знаки на вулицях, це вже практично відзеркалення всієї України. Дивіться, ні, я би все ж таки таких паралелей не проводив. Чому? Так. Тому що ми в регіонах маємо абсолютно різну динаміку. І я мав можливість ознайомитися з дослідженнями групи «Рейтинг» в кількох областях. І я вам скажу, що там, ну, ситуація відрізняється. Там, ну, єдина тенденція, яка характерна і для Києва, і для інших міст-мільйонників, там «Слуга народу» не на першому і не на другому місці. Ну, так, тобто в Києві, вони так або точно, на третьому, так або навіть в Києві не попадають. А, пане Ігоре, ще можна очікувати, на вашу думку, якийсь нюанс, феномен Джокера в якомусь сенсі на київських виборах? Ну, дивіться, там є деякі політичні сили, які були представлені в цьому рейтингу, які претендують на статус цього Джокера, да? Що вони там вистрілять, що вони зможуть набрати більше, ніж вони мають. Але я думаю, що насправді ситуація буде діаметрально протилежною. От всі ці Джокери, які з'явилися в останній там місяць, які мають зараз 6-7-8%, скажімо, там підтримки, вони, скоріш за все, до дати виборів більше втратять, ніж отримають. Ну, тому що громадяни побачать, чому їхня суть, побачать, що так, це віртуальні політичні сили чи віртуальні політики, такі, ну, відповідно, не будуть за них голосувати. Інтрига «Європейської солідарності» на Київській площі зіграє чи ні?
От інтрига може зіграти в залежності від того, хто, по-перше, буде претендувати на посаду мера, і другий важливий момент, хто очолить список. Тобто це може вплинути на розклади, але в будь-якому випадку, да, вони будуть змагатися за першість, але це не буде першість в контексті якоїсь там монобільшості. В Київраді, і це, по суті, доконаний факт станом на сьогодні, потрібно буде формувати коаліцію. І було б добре, щоб зараз лідери цих перегонів, оті чотири політичні сили, які я назвав, в принципі, вже зараз починали про це думати і, можливо, як варіант навіть домовлятися. Тому що питань багато, проблем багато, в нас епідемія, багато інших моментів. І після виборів треба буде ці проблеми вирішувати. Тому можуть вже говорити зараз і домовлятися про подальші перспективи. Дякую, пане Ігорі. Я так розумію, що все одно на результати потенційні з огляду на ці цифри ви дивитеся як на об'єктивні. Плюс звичайно, ну да. Враховуючи ту кампанію, яка проводила ці соціологічні опитування. Я дякую вам щиро. Нагадаю, що якраз Ігор Рейтерович, кандидат політичних наук, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку, разом з нами про рейтинги, що сьогодні були оприлюднені рейтинговою агенцією «Рейтинг». Надалі ми переходимо до теми світової пандемії. Відтак, за добу у столиці зафіксували 235 нових хворих. Четверо пацієнтів померли від ускладнень. Серед нових інфікованих – 15 дітей та 8 медиків. До лікарень шпиталювали 34 заражених ковідом. Найбільше хворих цієї доби виявили в Деснянському, Шевченківському і Дніпровському районах. Загалом вже у Києві підтверджено більше 15,5 тисяч інфікувань коронавірусом. Одужало менше третини. Міністерство охорони здоров'я перевірить центр первинної медико-санітарної допомоги Печерського району. Оцінять, чи дотримуються там санітарних умов при проведенні ПЛР-тестування. Про це заявив профільний міністр Максим Степанов. Нагадаю, раніше з'явилася інформація, що у медзакладі проводять забори через вікно. А це є грубим порушенням, наголосив Степанов. За його словами, в таких умовах робити ПЛР-тест неприпустимо. За критеріями брати зразки можна лише в окремій кімнаті, не житлового будинку і в жодному разі не через вікно. Щодня, до речі, майже по 2,5 тисяч заражень коронавірусом фіксують в Україні. За минулу добу, зокрема, 2411 підтверджених випадків. Серед інфікованих 135 дітей і більше 100 медпрацівників. Померло, на жаль, 57 людей. За словами очільника МОЗу, у шпиталі цієї доби більше 400 заражених. Водночас одужали 940 українців, а загальна кількість випадків перевищила 140 тисяч. Ми зараз будемо закуповувати централізовані кисневі концентратори. Вчора дав відповідне доручення головам обласних державних адміністрацій, щоб вони чітко обрахували, яку кількість кисневих концентраторів їм треба терміново купити. Це буде передбачено в тих лікарнях, де немає централізованого подачі кисню, тому що ми готуємо ще до більш сильного напливу людей в наших лікарнях хворих на COVID-19. Якщо ми подивимось на ту динаміку, з якій розповсюджується коронавірусна хвороба. І ми змінюємо інформаційний напрямок. Відтак, останні 30 років він провів за ґратами. Вийшов 4 роки тому, оселився на Фастівщині, вів подвійне життя. І тут у лісі викопав собі нору, в ній облаштувався. У її нетрях було усе для існування людини-звіра. Час від часу він виходив на полювання. Його жертвами ставали жінки. Вік, зріст, статура – неважливі. Від кожної він вимагав статевої близькості і грошей. Серед убитих нині відомо лише про одну. Два роки тому у кукурудзяному полі Нелю спочатку домагався інтиму. Не отримавши бажаного, він задушив гардеробницю Верховної Ради. Тоді нещасна поверталася із батьківської садиби з пакунком вишень. Пізніше місцеві його охрестять кукурудзяним маньяком. Двом іншим жінкам вдалося вцілити, одній завдяки кмітливості, інша, каже, вберіг Всевишній. Он дає меню конфет. Хочеш, говорить, конфет? Я говорю, ні, я не хочу, говорю, конфет. Я не поняла, думаю, з нього. І, виходить, з цієї сторони та кукуруза, дорога, посадка і далі опять кукуруза. І на дорозі лежить дві палки. Таких, ну, як сухостой. Ну, просто дві палочки. Видимо, місце було вже помічене. Лежить клейонка, наполовину свернута. На клейонці нож і бутилка. А в бутилці така жидкость не світлого цвіту,
а такую с голубизной. Вот. И он мне сразу так говорит, ну что, мол, может, знаешь, с таким намеком. Потом меня хватает за шею с этой стороны, вот так вот, и начинает душить. Я его ударила по этому. Его отшатнуло как раз, и он отпустил руку. Я начала бежать. Я ехала до себе на дачу. З електрички я бачила, що мене вбігнав чоловік, якийсь незнайомий, за мною ніхто не йшов. Тут вистрибується чоловік, хапає мене однією рукою за руку. Слухай мене внимательно. Сюди смотри. Зробиш мені приємно, і підеш далі, жива і невредима. Або зараз тут прирежу і останешся тут навіки. Ти мене тюрми не пугай, я тільки оттуда вийшов. В якийсь момент произошло у нас как бы столкнення, я попытался толкнуться, побежать, і получаю удар. Этой рукой, которую он держал перед этим за спиной, получаю удар в область левого виска. Смотрю, кровь. И при этом он уже держит руку уже на уровне глаз, то есть готов к удару. Ты что, меня не слышишь? Сделаешь и пойдешь. Или сейчас тут приглушу, блин, и останешься. Отже, про те, як вдалося вцілити цим жінкам, будемо говорити з нашим кримінальним оглядачем Катерина Бреснікіна. Добрий вечір, вітаємо вас на нашій студії. Вітаю, пані Катерино, вітаємо. В вашій прекрасній студії. Дякую. Ну, дійсно, дуже часто, на превеликий жаль, жінки або бояться, або соромляться звертатися от в таких ситуаціях, так, до поліції. Наскільки все ж таки важливим є такі звернення? І що говорять самі жінки? Тобто, що вони радять, як потрібно діяти у таких ситуаціях? І від чого вони все ж таки закликають утриматися? Оленечко, ви зробили дуже вагомі акценти у цій ситуації, тому що і в цій, зокрема, от, наприклад, я, перш ніж відповісти на це запитання, наведу як приклад. Десь починаючи з 2005-2007 року, це вже було очевидно і відомо, маньяк, який скоїв безліч злочинів, вбив, до речі, чи це збіг обставин, той маньяк, і цей, про якого ми говоримо зараз, цей, ви знаєте, загиблу гардеробницю Верховної Ради, той вбив дуже відомо також у Вишневому директорку дитячого садочку Ніну Корнєєву. Про неї так само відгукувалися, і вона була також самою людиною гарною, і дотепер про неї світла пам'ять є. Так от, в одному і в другому випадку цим маньякам вдалося множити, скоювати свої злочини. Той, безумовно, був значно жорстокіший, ну, принаймні, про це ми можемо говорити лише зараз, бо поки із жертв відомих є лише та жінка, знайдена в кукурудзяному полі. На щастя, цим двом вдалося захиститися. Так от, якби у той час кожна із постраждалих жінок, да, яка не, які вдалося втекти, були відомості від Руслана Сушко, на той час це був слідчий з особливо важливих справ у Головному департаменті Національної поліції, тоді ще в МВС. І от, дуже шкода, що жінка, яка вважає, що вона на неї напали, їй вдалося захиститися, втекти, і не варто йти до поліції. Бо немає жодної гарантії, що це дійсно людина серійний злочинець, серійний вбивця. Чи от як, наприклад, в цьому випадку можемо говорити сміливо про маньяка. Так? Тому, безумовно, ми закликаємо і в п'ятницю, ми говорили і зараз. Будь ласочка, подивіться на його обличчя, забудьте про сором. От про це, принаймні, сказали сьогодні ці дві героїні. Що от ця усвідомлене життя з тим, що ти стала жертвою сексуального насильства, як потім із цим жити? Але насправді ми повинні розуміти, жертва ніколи ні в чому не винна. Який би щодо неї злочин насильницького характеру, який би принизливий він не був. От остання ми переслухали Наталя, вона говорить, що по великому рахунку, коли вже її запросили до райвідділку у відділку поліції у Фастові, вона їхала з тією думкою, що, власне, в неї було поранено лише обличчя. Хоча їй завдяки цьому адреналіну і, скажімо так, з дитинства виробленій, напрацьованій цій психологічній схемі захищатися від насильства, так вона і, ну, скажімо так, зібралася. І попри все, вона говорить, в мене була одна думка – захиститися і втекти. Бо вдома чекають діти. До речі, діти – це, напевно, такий от вагомий момент. Пані Катерина, якраз ми підійшли до одного з ключових моментів сьогоднішньої нашої зустрічі тут в студії, тому що якби перебіг цієї проблематики, ми ж в п'ятницю дійсно досить глибоко поговорили, і сам хід злочину і так далі. Але от ви зараз сказали таку фантастичну ситуацію, що вона знала, як ментально, психологічно захиститися. Це якраз і вона, якби карма, домашнє насильство і подібні злочини. От що ви мали на увазі?
Ну, власне, ви вгадали, відчуваєте. Наша постраждала у цій ситуації, вона приїхала на опізнання цього маньяка. Як можна знати, як себе поводити в такій ситуації абсолютно? Це насправді це дуже важка, дуже важка складна ситуація і дуже важлива для нас, для суспільства. Мова йде про що? Вона приїхала у райвідділок, ще в неї були дуже такі травмоване обличчя, шви боліло, і от вона його побачила. І от вона говорить, що напевно, тоді мені вистачило сили захищатися. От просто стати один навпроти одного, попри те, що вона не знала, чи є в нього зброя, чи є в нього ножі, чи там, може, якісь заточки, але вона вирішила боротися. І це на підсвідомому рівні, оцей чи то адреналін, чи просто от таку затяту боротьбу за життя і за побачення з дітьми. Бо сама вона виросла в родині, де батько був тираном і деспотом, який збивав її там, тобто вона має ще 4 братів-сестер, і знущався над її мамою. Уявляєте собі, от вони говорять, наша мама, яка дала, виховала нас 5, єдине, за що ми, не те, щоб вона нещодавно померла, співчуття родині, вона говорить, єдине, що ми не можемо їй до кінця остаточно пробачити, попри любов, це те, що вона ніколи не змогла нас захистити від батька. Не змогла, знаєте, через що захистити? Бо квартира була його. І вона переживала, що десь ті 5 діточок, і вона буде з ними жити. А що він нас догоне, а що він десь поб'є. Минає там 20 років, да, умовно кажучи, чи нехай там 15 того часу, коли Наталя почала це усвідомлювати. І вона зустрічається з чоловіком в подальшому, вони стають подружжям, вони народжують у шлюбі 2 дітей, і вона так само... Оця от жіночка. Вона потрапляє Наталя, в таку ж саму ситуацію. І вона потрапляє в таку ж саму ситуацію, але мої їй оплески. І це те, що вона попросила передати для ефіру. 10 років, я, до речі, спитала, за що? Що стало причиною? І вона говорить, він зраджував мені, але вдома при дітях намагався ці зради, якби перекласти, віддзеркалити, зробити, перекласти цю провину зробити, на неї. Так. І от вона говорить, певний час я терпіла, трималась, бо також 2 дітей, також квартира. Потім, говорить, десь в області, вона не з Київщини, так? В поліції, в міліції ще тоді, в нього було чимало знайомих. І тоді, каже, для мене не було абсолютно ніякої гарантії, що це моя заява буде розслідувана. Бо більше того, після того, як, наприклад, вона звернеться, він прийде і відгамселе мене ще раз. Я її аплодую. Аплодую кожній такій жінці і закликаю. І не терпіть домашнє насильство. Ми знаємо департамент КМДА під керівництвом Марини Хонди. Вони систематично показують, говорять, пропонують, дійсно працюють ці центри. Останнє скажу. І Тетяна, і Наталя сказали наостанок таке. З маньяком, від маньяка ми постраждали один раз. Від домашнього насильства от ті самі жорстокі агресії, той самий психологічний тиск, приниження ми потерпаємо кожен день, який дозволяємо кривнику нас ображати. Пані Катерино, щиро дякуємо вам за участь в програмі. І такі важкі слова, словосполучені речення. Хоча, знаєте, можна і книжку таку написати, в принципі, якби і художні, і документальні фактажі. Героїні служби порятунку залюбки. Так, 100%. Тим більше, я знаю, що книжковому ринку на почайні бути. Сьогодні під адміністрацією президента, шановні, відбулася акція «Врятуй Петрівку». От що загрожує найбільшому книжковому ринку столиці, знає Наталка Білогурова. На акцію «Врятуй Петрівку» зібралося більше сотні людей, але ще більше людей віддали свої підписи за збереження цього ринку. Так, під час акції до адміністрації президента передали 2 коробки з паперами, в яких було 25 тисяч 854 підписи киян, які просили зберегти Петрівку. Нагадаю, що рішення побудувати розважальний центр на місці книжкового ринку було прийнято ще за каденції Черновецького. Але цього літа підприємцям сказали, що вони мають з'їхати до кінця року. Саме тоді і почалася боротьба за ринок, почалися влаштовувати акції і навіть оббивати пороги чиновників. Ми ходили на зустріч до Віталія Володимировича. Ми поговорили з ним. Він запевнив нас про те, що книжковий ринок зноситися не буде і нічого там будуватись не буде, ніякий торговельно-розважальний центр. Але вже 5 разів поспіль
в Київській міській держадміністрації не може зібратися кворум для того, щоб проголосувати це питання. Все это время мы не сдавались, мы понимали, что могут быть такие вот обстоятельства, и за два месяца собрали 25 тысяч подписей под петицию президенту Украины Владимиру Олександровичу Зеленскому с просьбой о взятии на личный контроль этой ситуации. Рішенням, за яке не проголосували ще депутати Київради, але сподіваються, що все ж таки проголосують, мають створити комунальне підприємство «Книжковий ринок». І тоді підприємці і працівники будуть захищені, а їх більше 5 тисяч. Та за ринок, за його збереження голосують не лише працівники. Це культурний центр для усіх киян. Магазини будуть намного дорожче, ніж ринок. Тому що література була доступна. І можна було спокійно покупати там будь-яку літературу. Книжковий ринок «Петрівка» – один з найбільших в Європі і точно найбільший в Україні. Але підприємці кажуть, що вони хочуть його змінювати і осучаснювати на краще. Є плани, аби влаштувати хаби, влаштувати активності, коли письменники будуть спілкуватися з читачами, аби ринок продовжував своє життя. Далі Білогуров, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». Мітингували під стінами Офісу президента переселенці зі Сходу України. Вони провели акцію «Ось моя країна, а де мій дім?». Основна вимога – фінансування програм, які мали б забезпечити переселенців квартирами. У держави є програми доступного житла, кредитування під 3% і тимчасового житла. Але жодна із них не працює, бо цьогоріч немає грошей. Люди прийшли зі своїми пропозиціями, які б допомогли вирішити питання. У нас правительство подписало недавно с правительством Германии постановление о залучении гранта на 25 миллионов евро. И конкретно под целевое назначение его это жилищное кредитование для внутренне перемещенных лиц. Это один из вариантов. Возможный вариант, допустим, создание каких-то земельных кооперативов, предоставление земли для постройки. Возможный вариант поиска инвесторов среди иностранных доноров. На седьмом только году войны вот это вот написали тимчасове житло. Разрешили нас, мы стали туда. На все очереди, где нас принимали, мы стали на все эти очереди. Ну мы же пенсионеры, нам седьмой десяток. А то если старше там. Мы постоянно ищем жилье. А ми рухаємося далі по нашому ефіру. І якраз в цій частині Роман Сагай, випуск спорту. Пане Романе, добрий вам вечір, раді вас бачити. Я так розумію, що ви цілий день спілкуєтеся. Ми вже зустрічалися, так. А то. Ні, не а то. Хочу сказати, що сьогодні канапля забив. Нарешті, якщо пару днів назад канапля ніяк не міг, то сьогодні канапля забив. Ну, це насправді не зовсім не той. Але ну це реальний канапля, да, це канаплянка, а так. Це канапля. Я до вас з добрими новинами. Якщо не національне, то хоча б молодіжна вже потішила. Потішила все ж таки вболівальників українських з чогось і розпочнемо наш випуск. Молодіжна збірна України зіграла черговий поєдинок кваліфікації за вихід на Євро-2021. Підопічні Руслана Ротаня фактично втратили шанси на вихід у фінальну частину Євро. На відміну від збірної Фінляндії, яка у групі йде третьою, тож бали господарям поля були вкрай необхідні. На гостьовому полі українці зуміли двічі відзначитися і перемогти. Що в першому таймі забив Юхим Конопля, а голом у роздягальню відзначився Данило Сіка. Ну і до інших видів спорту – чемпіон на поготові. Чинні володарки чемпіонського звання жіночої суперліги «Київбаскет» повним ходом готуються захистити золоті медалі. Підопічні Володимира Холопова на домашній арені набувають фізичного тонусу через навантаження, сподіваючись потішити глядачів власною грою. Тренер задоволений станом спортсменок, адже дівчата у міжсезоннях готувалися зіграти на чемпіонаті Європи серед команд 3×3. Але його через пандемію коронавірусу скасували. Окремим подразником у новому сезоні для «Київбаскета» стане новостворений клуб «Прометей», куди прийшли кілька екс-киянок. Але є в команді і підсилення. Готується з «Київбаскетом» центрова збірної України Міріам Уроніле, яка минулого сезону виступала за французький «СКО Баскет». Когда я пришла назад, все сразу мне: вот, добро пожаловать домой, давно не виделись. Все рады были меня видеть, это самое главное. Это, я так и думала, в принципе, потому что мы с девчонками хорошо общаемся достаточно, и поэтому у нас всегда есть о чем поговорить, потому что мы очень много лет вместе играли с детства, поэтому больше половины команды. У нас команда укомплектована полностью, у нас 12 игроков, есть опытные игроки, есть молодые игроки. По-прежнему костяк команды 3×3, я имею в виду национальной сборной, собран в нашем клубе. Не без того, что есть минимум там 3 игрока в проекте.
«Прометея», которые могли бы усилить национальную сборную. Весь год мы будем дополнительно готовиться и используем для того, чтобы игроки, которые задействованы в 3 на 3, выглядели как можно лучше и были готовы как можно лучше, чтобы мы могли хорошо сыграть в Австрии, в первую очередь, на квалификации олимпийской. Як і в усіх видах спорту, цьогоріч карантин вдарив і по лазер-рану – різновиду сучасного п'ятиборства, який нещодавно провадила Міжнародна федерація для популяризації своєї дисципліни. Було скасовано світовий тур, який уперше мав охопити і 4 українських міста – Львів, Київ, Ірпінь та Слов'янськ. Але в Україні вирішили знайти альтернативу цим змаганням, які вже полюбилися нашим дітлахам. Спорттовариство «Динамо» разом із Національною федерацією провели у Києві відкритий старт. В ньому брали участь близько 150 дітей різного віку, а також дорослі аматори. Всі зголодніли через брак змагань, а тому боролися з таким завзяттям, немов це був чемпіонат світу. Я боявся найбільше про першу стрільбу, тому що я ніколи не міг закрити добре першу мішень. Друга вже в мене йшла, і я ще боявся про те, як пробігти швидко. Ну і все. Рішили підтримати в цей період цей проєкт, тому що, во-первых, він дуже для дітей востребований. Ми за 3 роки отримали від Міжнародної федерації лазерного обладнання більше, ніж на 2 мільйони гривень, які роздали в спортивні школи. Це дуже хороша була підтримка, коли була зміна з пневматичного оружия на лазерне. Воно достатньо дорогое. И благодаря этому проекту мы как бы нашим детям помогли более быстрее адаптироваться к этому процессу. Коли яхтинг – це свято. На Київському морі завершився чемпіонат України з вітрильного спорту у дитячо-юнацьких класах яхт. 160 юних учасників з 10 областей України та столиці виборювали 55 медалей у 5 класах яхт. Вік учасників – від 7 до 17 років. Якщо у першій половині регати рвучкий вітер здіймав хвилі і додавав драйву на дистанціях, то у день нагородження штиль не дозволив провести останні перегони. Тому організатори чемпіонату влаштували у яхт-клубі Київського палацу дітей та юнацтва чимало квестів і вікторин, аби дітям запам'яталися змагання. Звісно, найприємнішу мить відчуваєш на п'єдесталі під час нагородження. Це результат роботи, який мотивує відчути переможні емоції знову. Це потребує багато вчитися, багато розуміти, багато бачити, постійно крутити головою туди-сюди, де вітер, де суперники, де це, де те, працювати мотузками багато, тобто, як це, настраювати. Налаштовувати вітрила, щоб усе було красиво, все було правильно, і вітер попадав у вітрила, і ти здобував найбільшу швидкість. Це дуже цікаво, дуже складно. Вітер може зайти з будь-якої сторони, може помінятися різну силу, різна хвиля в будь-яку хвилину. Це вітрові, це природні умови, які змінити неможливо під себе. Це складно, але ти збираєшся з думками і йдеш вперед для того, щоб подолати всі труднощі і самого себе. Учебний год почався, а ти тут, на Київському морі? Ну, поки що можна. Перша неділя розміночна. Який любимий предмет в школі? Столове. Після змагань. Да, це не предмет, це місце в школі. Ну, предмет, да. Предмет – вілка, який їм. І це всі новини, про які ми встигаємо вам розповісти. Я сподіваюся, нашим глядачам вони сподобалися, як і моїм колегам, які я передаю слово. Да, спокійної води нам усім, знаєш. Хочеться знову, пане Романе, сказати, що хвилями Київ Ньюзрум рухається далі. З головної студії новин на Подолі випуск новин. І якраз ми продовжуємо говорити вам про наступне. Про таке трьом організаторам фінансової піраміди B2B Jewelry повідомили про підозру. Двох із них суд відправив під домашній арешт. Про це розповіли у прес-центрі СБУ. Я нагадаю, 27 серпня СБУ заблокувала діяльність фінансової піраміди B2B Jewelry, вкладниками якої стали понад 600 тисяч громадян, а обсяг привласнених коштів становить близько 250 мільйонів доларів. Судом накладено арешти на рахунки і майно зловмисників. Водночас магазинні мережі продовжують працювати, щоб інвестори мали змогу обміняти вже придбані сертифікати на гроші або ж продукцію.
Дніпровський районний суд Києва відпустив жителя міста Вишневе Віталія Ткаленка, який 1 червня погрожував підірвати столичний міст метро психіатричної лікарні під цілодобовий домашній арешт. Про це повідомляє «Українська правда» з посиланням на речницю прокуратури Києва Надію Максимець. Вона пояснила, що за даними експертизи Ткаленко осудний. Відтак нема підстав утримувати його у спеціалізованому медзакладі. Кримінальне провадження зараз на завершальній стадії і найближчим часом його скерують до суду. 1 червня Віталій Ткаленко повідомив поліцію, що має намір підірвати міст метро. Переправу перекрили для руху, а через годину Мінера затримала поліція. Чоловіка замість вибухівки виявили муляж із землею. Свої дії він тоді пояснив особистими проблемами. А тим часом без гарячої води залишилися мешканці середмістя через пошкодження двох тепломереж. Зокрема, гарячої води нема у будинках на вулицях Грушевського, Липській, Шовковичній, Лютеранській, Підвисоцького та Дружби народів. Там тривають ремонтні роботи через пошкодження на двох тепломережах. Орієнтовно підключити гарячу воду має до 10 вересня. Звісно, так і напрошуються якісь аналогії. Гаряча вода, літо, тепла погода. Але як чи довго вона ще буде тривати, бо насправді без гарячої води складнувато. Олександра Хала далі з прогнозом погоди. Власне, на завтра. Пані Олександра, добрий вечір. Раді вас бачити. І вам слово, будь ласка. Доброго вечора, пане Василь та пані Олено. Ну що ж, головною синоптичною новиною на сьогодні є досить таке стрімке похолодання, адже ще вчора у столиці температура становила більше 30 градусів з позначкою плюс. А наразі, як ми бачимо, термометри фіксують всього 17 градусів. Та й денні максимуми сьогодні не перевищували плюс 20 градусів. Спричинило таке похолодання надходження холодного атмосферного фронту з заходу. Проте він вже покинув територію Київщини. І загалом у наступні дні температура буде зростати. Проте завтра температура, як бачимо, все ще буде не надто високою. Близько 22 градусів. Опадів до кінця доби не очікується. Тобто спеки поки що очікувати точно не варто. Буде завтра переважати трохи вітряна погода і хмарна з проясненнями. Ну і у найближчі години ми очікуємо на спокійну ніч. Хмарності буде зовсім мало на небі, як бачимо, всього 1-3 бали. Вітер все ще буде досить таки поривчастим, його напрям сьогодні до кінця доби та і вночі є з північного заходу. Щодо атмосферного тиску, то він буде зростати, тож метеочутливим людям це варто взяти до уваги, адже ви можете відчувати певний дискомфорт. Ну і відносна вологість повітря також у нічні години трохи зростає, як бачимо, до 65%. Ну і наразі це вся інформація, а от якою буде погода на вихідних та до кінця тижня, дізнаєтесь незабаром. Дякуємо, пані Олександрі. Ну, власне, це був короткий прогноз погоди на завтра від Олександри Хали. Трохи згодом вона ще раз з'явиться в нашому ефірі і розповість про метеоситуацію на найближчі 5 днів. Ну, а вже у другій частині нашої програми будемо розповідати вам про такі події. Здав квартиру, отримав голі стіни. У Києві орудує банда, яка геть чисто обирає орендовані помешкання. У київському зоопарку поповнення. Кількість антилоп Нільгау збільшилась удвічі. У звіринці показали унікальне поповнення. Нову сітрібус відвідувачам дуже сподобалися. Вони дуже красиві. Мені подобається шерсть. Департамент туризму та промоції Київської міжнародної адміністрації представив запах міста. Чим пахне столиця?